Поліція і Нацгвардія протягом півгодини не випускали покупців із товаром з магазину будівельних матеріалів «Епіцентр». Зі слів свідків, порушень правил карантину не було. Правоохоронці ж пояснити причину блокування виходу відмовились. Ви хочете наказ пробивати, а не стали, ми вас не пропустимо. Хотите, выходите без вещей, вы ничего купить не можете. Ну, собралось там уже людей, наверное, человек 50-70, начали ну, задавать вопросы адекватности. Зачем вы тогда пускаете людей, закройте полностью магазин. Они, ну, ничего не говорят, никаких ни комментариев. Спустя где-то минут 30-40 ну, уже началось ну, нормальный как бы крик, кипиш. После этого они просто все развернулись, сели в машины и разъехались. Через півгодини все ж таки дозволили магазину працювати. Працівники «Епіцентру» на прохання пояснити ситуацію розгублено розводять руками і відмовляються давати коментарі. Ви знаєте? Ні. Ну така була полісічня? А можна, будь ласка, покликати хтось, хто може нам розповісти? Чому? Тому що його ніхто не робить. Так, а хто є, а хто відповість? Відвідувачі скаржаться, купити необхідне перед можливим наближенням загрози вірусу необхідно якомога швидше. Чомусь поліція не вважає, що сантехнічні вироби є нагальною необхідністю для людей. Якщо у людини порвало кран чи каналізацію, то що хочете і роби. Антон Глущенко, Олег Ендриксон, Вадим Діденко. Цей день.